Не работаю. Світла нема в нас вдома, тому ми прийшли сюди на зарядку. Забуваємо заряджати, розслабились дуже. Чекаємо все закінчення війни, тому розслабляємося. Сказала, що немає світла, не працює метро. Їхати дуже далеко, до Кінечини, на Холодну Гору. І потрібно їхати додому. Ну, не можемо. Як тепер буде? Таксі, таксі пець. Потрібен трамвай, але електрика не працює. Автобуси ходять дуже погано. Стоїмо, чекаємо хвилин 20, не можемо не уїхати, нічого. Я працюю в третій психіатричній лікарні, тому потрібно їхати. Взагалі бойовий, ми з першого дня війни нікуди не уїжджали, працювали, жили на роботі. Тому це куди ми бросимо своїх підопічних? Нікуди. Дома нету воды, поэтому приехали сюда на рыбник. А почему нету? Потому что ударили по энергетической инфраструктуре русские. На гору воду набираете? На гору, на гору. А це на який поверх будете? 9. Доїхали, дійшли, добіжали, ну приїхали і робимо. Больні є больні. Два роки війни нас вже до чого навчили. Єдине, що сьогодні просто в зв'язку з відсутністю централізованого водопостачання трохи затримали сніданок. Ну там вони зазвичай о 8 вони його отримують, а так там о 8:30. Заклад забезпечений генераторами. Ми перейшли на автономне енергозабезпечення. В закладі є своя скважина для постачання водою. На жаль, вона не дає високого напору, забезпечується нижні поверхи. Ну, в принципі, проблема вирішується. Підготовлені ще з минулого року, тому ми вже знаємо, як це відбувається зазвичай, і готові працювати. Для кави вистачає, на жаль, не всім людям ми зможемо допомогти, наприклад, з заряджанням пристроїв, але тут тепліше, ніж на вулиці, і кавомашина так буде працювати з 8 до 9 вечора. Зранку прийшли, світла немає, перезапустились на генератор, переключили все живлення. Дуже гарно нам допомагає, але не працює інтернет, термінала. Не працюють. На касу. В критичних ситуаціях з практики ми зустрічали до 250 осіб одночасно. Пункт зламності. Періоди блекауту працюють 24/7. В критичній ситуації люди можуть залишатися. У нас 50 місць, якими ми можемо забезпечити людей, які залишилися без можливості дійтися додому.